Якщо довго свистіти, то зникнуть гроші. Якщо довго будуть зникати гроші, то зникнете ви. Зникне їжа. Коли зникне їжа, зникнете ви. Але пам'ять залишиться. Хочете почекуна погладити? Правильно, нема що гладити. Почекайте наступної зустрічі. Це почекун, він чекає. Шукайте фото в Google фото, шукайте відео на Ютубі. Хештег почекун. Він чекає.